На жаль, станом на зараз насправді певна загроза існує. Ще раз кажу, певна, тому що, перш за все, Запорізька атомна електростанція як знаходилась, так і знаходиться під тимчасовим контролем окупаційних військ. І правда в тому, що знищивши греблю, вони зруйнували нормальний доступ води до охолоджувачів, які працюють на Запорізькій атомній електростанції. Це перше. Але друге, найстрашніше, це те, що за цей час Запорізька атомна електростанція була додатково замінована, і що найстрашніше, замінований саме охолоджувач. Якщо вони виведуть його з ладу шляхом підриву, ну будуть, давайте так, велику вірогідність того, що будуть значні проблеми.